Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити. Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Вчора вночі в Миколаєві на перехресті вулиці Кузнецької та провулка суднобудівників стався каналізаційний витік. Так у нас все тече кожної ночі. Ми дихаємо, наші діти цим дихають. Добре, що ось у нас є будинок у Малій Коренисі. Можна забрати онуків та хоч туди поїхати. Тут взагалі спати неможливо, це просто можна задихнутись. Першіння в горлі, головні болі. Ось у мене свекрусі 73 роки, людина страждає. У неї без кінця болить голова. Ну каналізація ж, ми нюхаємо каналізацію. Ви ж бачите, все відкрито. На акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка» відбувся мор риби. Обстежена ділянку площею 105 квадратних метрів і при цьому виявлено 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Тобто концентрація загиблого бичка становить 16 особин на 1 квадратний метр. Вчора вночі на вулиці 9 воєнна відбулася сутичка із застосуванням холодної зброї. Один чоловік травмований. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України «Нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження». Місцевий мешканець отримав ножове поранення від невідомого з компанії молодиків, які зі слів свідків намагались чинити крадіжку, обікрасти ще одного клієнта бару, який знаходився у нетверезому стані. Тобто потерпілий вже втрутився у конфлікт між двома групами громадян, в результаті чого отримав ножове поранення у руку, був госпіталізований у непритомному стані, зараз він перебуває у лікарні. Речник управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев говорить, що зараз поранений чоловік у відділенні реанімації. 27-річний пацієнт доставлено у приймальне відділення 3-ї міської лікарні з обильною кровотечею та ножовим пораненням під паховою області. Тот час кровотеча була зупинена завдяки праці фахівців та проведено операцію по ушиванню судів та нервових тканин, тому що це була травма нервова судинного пучка. Зараз пацієнт знаходиться у стабільно важкому стані. Слідчі дії тривають. Правоохоронці розшукують нападників, що зникли з місця події, та допитують свідків. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора вночі в Миколаєві на перехресті вулиці Кузнецької та провулка суднобудівників стався каналізаційний витік. Потік відходів близько години стікав проїжджою частиною до річки Південний Буг. За словами місцевих жителів, на перехресті каналізація протікає вже декілька місяців і заважає повсякденному життю. Так у нас це тече кожної ночі. Ми дихаємо, наші діти цим дихають. Добре, що ось у нас є будинок у Малій Коренисі. Можна забрати онуків та хоч туди поїхати. Тут взагалі спати неможливо, це просто можна задихнутись. Першіння в горлі, головні болі. Ось у мене свекрусі 73 роки, людина страждає. У неї без кінця болить голова. Ну каналізація ж. Ми нюхаємо каналізацію. Ви ж бачите, все відкрито. Так, за словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденко, вчорашній виток був сильної потужності у зв'язку із разовою закупоркою. На жаль, цей виток вночі був спровокований банальною закупоркою, яка відбулася внаслідок неналежного користування каналізаційними системами міста. Банальна закупорка, я можу показати, буквально півгодини назад надійшли фотографії, ми прочистили цю ділянку колектору. В день вода на перехресті Кузнецької та провулка суднобудівників вже не текла. Та Борис Дуденко не заперечує наявності тимчасових невеликих витоків у зв'язку з ремонтом на колекторі на вулиці Кузнецькій. В такі вечірні часи, в ранішні часи, коли дуже великий є водорозбір, то, на жаль, цей колектор не завжди справляється. Вже прийнято рішення, ми будемо будувати обвідну лінію, вже погоджено це рішення з банком. І зараз планую, що десь за неділю, за 10 днів ми зможемо зробити ці роботи. Погіршення санітарного стану навколишнього середовища помітили і у санітарно-епідеміологічних службах міста. Витоки можуть спричинити забруднення почви, ґрунту,
Грунт має здібності для самоочищування. Яйця гельмінтів, які є в стічних водах, затримуються на рівні 3 сантиметрів ґрунту. 25 сантиметрів йдуть якісь болезнетворні інфекційні бактерії та віруси. А далі вже по ґрунту можуть затримуватися якісь солі важких металів та інші токсичні елементи. Витоки, які можуть достигати акваторії річки, ми попереджали населення через засоби масової інформації, інтернет-видання, що купатися в річці зараз небезпечно. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка відбувся мор риби. Чому це сталося та як вирішити екологічну проблему, дізнавалися наші журналісти. Миколаївськими іхтіологами та працівниками Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області було здійснено виїзд на місце події та обстежено територію, де стався мор риби, говорить завідувач сектору юридичної роботи Управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Олексій Кравченко. Обстежена ділянку площею 105 квадратних метрів, і при цьому виявлено 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Тобто концентрація загиблого бичка становить 16 особин на 1 квадратний метр. У рибоохоронному патрулі припускають, що причиною міг стати сірководень, рівень якого внаслідок діяльності людини збільшився. На жаль, останнім часом це дуже небезпечне явище досягло вже і меж міста Миколаєва. Якщо раніше такі явища спостерігалися лише на акваторії Дніпровсько-Бузького лиману, Чорного моря, Бузького лиману, то зараз, як бачимо, вже і на наших річках. Еколог Олег Деркач говорить, що причиною масового мору риби у Миколаєві є різке підвищення температури повітря, води та надмірне забруднення водойм органічними речовинами. Скидаються різні нечистоти, вони створюють ідеальне живильне середовище для розмноження там мікроорганізмів, водоростей, які, ну, таке загальне назва, які всі знають, це відбувається цвітіння води. Потім ці живі організми рано чи пізно відмирають, потрапляють на дно, гниють, і процес гниття супроводжується виділенням значної кількості сірководню, вуглекислоти. Ще одним чинником мору риби у Миколаєві є те, що Південний Буг не впадає в Чорне море, говорить еколог Олег Деркач. Буг зарегульований. Вся вода накопичена в каскаді водосховищ. І останнє водосховище таке величезне, яке перехопило цю воду, це і Олександрівське водосховище. Вони нам дають якісь там попуски, вони встановили, що там 17 кубометрів в секунду – це нормальний попуск. Але ж ми бачимо, що не нормальний. Тобто вода не в достатній мірі розбавляється, немає повеней, русло не промивається. Виникають такі застойні явища, оскільки води не вистачає, вода зверху фактично не потрапляє, то солоні морські води підпирають і йдуть, аж піднімаються до Нової Одеси. На місці мору риби фахівці відібрали проби води для аналізу. Взято проби води на місці події. На жаль, зараз не можна казати достовірно про причину такої загибелі, оскільки аналізи будуть готові лише протягом тижня, можливо, до кінця цього тижня. Еколог Олег Деркач говорить, що вирішити цю екологічну проблему можна тільки, якщо провести кардинальні зміни системи користування. Це повинно бути і басейний принцип управління водними ресурсами, це повинна бути ефективна система державного управління контролю в галузі охорони довкілля. Це має бути виконання всіх вимог, наприклад, там режимних стосовно там прибережних захисних смуг, водохоронних зон. Це мають бути завершена система очисних споруд, яких немає. Олег Деркач каже, що тепер мають працювати комунальні служби. Вони мають усунути мертву рибу з пляжів міста. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні відбулася прес-конференція за участі голови зоозахисної організації «Фенікс» Олени Бардан та директора онлайн-платформи Animal ID Info Віктора Копача. Спікери розповіли про результати підрахунку собак у місті. У цьому році у місті нарахували 4503 безпритульні собаки. У порівнянні з минулим роком 4899 кількість тварин знизилася на 396 особин. З листопада місяця, умовно кажучи, почався карантин у зв'язку із чумою м'ясоїдних. І сталося це практично півроку тому. Навіть більше. Через це не було як такої повальної стерилізації. Безумовно, через відсутність повальної стерилізації тварини почали плодитися активно. Відповідно до цього великого стрибка, великої зміни чисельності ми не спостерігаємо. Також, можливо, це пов'язано не тільки з відсутністю стерилізації, а й з відсутністю як такої програми, яка повинна бути на підприємстві «Центр захисту тварин». Наше підприємство діє зараз згідно зі статутними і своїми якимись правилами. Але програми, за якою вони б вирішували це питання, немає. І все ніяк вона не прийметься. Нагадаємо, протягом 3 днів з 8 до 10 серпня у Миколаєві відбувався підрахунок безпритульних собак. Волонтери поділили місто на сектори, використовували спеціальну мобільну систему. Як це відбувалося, за допомогою відеозв'язку розповів Віктор Копач. 3 дні рахували волонтери, які могли зайти, обрати собі сектор, вибрати сектор, той, що ближче до них, той, що вони знають, стягнути мобільний додаток, їм приходив зразу логін-пароль. В 7-й годині підрахунок відкривався, мобільний додаток ставав активний, і в 9-й годині підрахунок закривався, всього 2 години. По методиці, і мобільний додаток вже ви просто не могли нічого додати. Зразу автоматично всі дані передавалися на сервер, і їх вже автоматично оброблялися, і далі стандартно. От ви бачите зараз, яка картина є в місті Миколаєві на 2018 рік. Це є 4503 собаки в момент підрахунку на вулицях міста. Процент стерилізації майже 15, і потенційно власницькі ми бачимо, це є майже 13%. Ми зараз детальніше в порівнянні побачимо, бо тут є так само стан тварин, це є стать тварин, і якщо є якісь там захворювання. За результатами підрахунку, 98,1% собак у місті здорові. Також 94,1% мають ідеальну масу тіла. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У 6-й фізкультурно-оздоровчий комплекс на Намиві приймає другий етап всеукраїнської спартакіади «Сильні духом». Змагаються спортсмени, які отримали інвалідність на виробництві. 8 команд з'їхалися, аби позмагатися в обласному етапі спартакіади «Сильні духом». Кожен з учасників обрав свій улюблений вид спорту, де і доводитиме свою перевагу. Головна мета – це залучення наших потерпілих на виробництві, наших людей, які мають професійні захворювання, до активного громадського життя, до розповсюдження такого фізкультурно-спортивного руху. Всі 70 учасників, вони вихідці із Миколаївської області. Є вже люди, які не один раз приймали участь в наших спартакіадах. Це говорить про те, що справа, мабуть, добра, людям подобається, і вони приймають участь. Сергій Ревуцький – капітан команди з Южноукраїнська. Втретє приїздить на спартакіаду. Змагається у настільному тенісі. Поучаствувати, глянуть люди, які в тому році теніс виграв, кстати, в коляскі інвалідній. Взагалі красавець, молодець, всі за нього були тільки раді. Приїжджаєш, бачиш люди, які стремляться до чогось. Люди стараються сам показати себе саме, так сказати, участвувати в житті. Михайло Луганський на цих змаганнях вперше. Майстер спорту з легкої атлетики на цьому турнірі обрав дартс. Посмотреть, що таке спорт для інвалідів. Інтересна штука. Подивитись, що таке спорт для інвалідів. Цікава штука. Люди ж з обмеженими можливостями виробляють такі речі. Ви ж бачили, які з руками, з ногами не роблять. У нас такий вид спорту є – паралімпійці. Ось і я вирішив брати участь. Вирішив поучаствувати.
Змагались у 6 видах спорту, враховували особливості спортсменів. Це гірьовий спорт. Особливо треба відмітити. Це гірьовий спорт. Особливо потрібно відзначити, вагова категорія тут 70, 80, 90 кілограмів. І вага снаряду гирі 16 кілограмів. І учасники виконують цю вправу сидячи. Сидячи. Тому що хтось не може стояти і таке інше. Оптимальний варіант знайдений. Це вправа сидячи. Побачили дартс. Поряд змагались шанувальники баскетболу та армреслінгу. Переможці у своїх видах спорту та вагових категоріях у складі обласної збірної команди братимуть участь у всеукраїнському етапі спартакіади, що відбудеться у вересні в Ужгороді. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Вже завтра о 7:30 в цій студії зустрічайте мою колегу Вікторію Чернявську. А я з вами прощаюсь. Мирного вам вечора.